той карантин вже забула, коли вас виділа. Слухайте, а наш мер такий молодець. Так, і що він такого дуже зробив, що ви його так хвалите? Ну та як? Та подивіться, в якому транспорті наші люди в Франківську їдуть. Та так, трохи гірше, ніж в тих кадилах, що були. Слухайте, а цей тролейбус йде до Горького? Гань, та від космосу куди би ще був ти? Хіба би хто дурати бубнинув? І доки люди будуть згадувати того пролетарського писателя, який підтримав розстріл Сталіна українських письменників, ну чому не можна сказати «їди на майстні»? Читанням гуморесок та віршів, спогадами друзів та колег, нагородженням грамотами та медаллю відзначили 45-й ювілей творчої діяльності прикарпатського письменника Василя Бабія. Василь Іванович є почесний краєзнавець України, але у нас є ще звання почесний краєзнавець Прикарпаття. Бо всі його ці краєзнавчі доробки, заслуги, він багато долучився не тільки до творчості писемної, але й ще до карбованої історії. Він багато ініціатор багатьох пам'ятників, меморіальних дощок. І це теж є велика частка його такої краєзнавчої діяльності, і він має почесне свідоцтво. Більше свідоцтво почесного краєзнавця Прикарпаття. Василь Бабій працює в різних жанрах – гумору і сатири, новелістики, драматургії, публіцистики, есеїстики. Загалом чоловік має у своєму доробку майже 200 видань. 45 років, як я почав друкуватися. Друкувався після того майже всі журнали України, там «Вітчизна», «Дзвін», «Перець», «Україна» і так далі, в дитячих газетах і тому подібне. А 1991 році вийшла моя перша книжечка «Помста опришки». І то ще минає теж ще один ювілей. Мало того, що День Незалежності України, який ми будемо відзначати, бо ми за це щось зробили. Я був депутатом обласної ради, був першим рухівцем. Тобто я причетний до тої незалежності і служу словом далі цій незалежності. Я це, ви, напевно, чули, я називаю це «бути в окопах слова». Захищати Україну словом. І я, напевне, це 45 років роблю. Також чоловік не уявляє свого життя без подорожей, які теж надихають його писати. Наразі він відвідав уже 34 країни. Я пізнаю світ і через крізь цей світ пізнаю самого себе, хто я, що я, і що я тут роблю. І я пізнаю те все, що створило людство. Ну, краще частина людства, бо був в багатьох галереях, в Луврі, в Дрездені, Борджі в Римі. Тобто я пізнаю світ такий, який він є, кращий. Вигляді, який створив Бог, не те низьке, що є, а те, що Бог показує природу, картини, книжки, людей, собори прекрасні. Завітали на подію чимало друзів та колег. Один із них – Василь Тимків. Чоловік каже, його дружба із Василем Бабієм перевірена роками. Все, що відбувається у буденному житті, потім стає історією. І той, хто з буденного бачить щось небуденне, той ту історію і пише. І от, власне, Василь Бабій якраз є та людина, яка у буденному бачить щось особливе. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».